Єфросинія Козлова має серцеву недостатність, тому, каже, таблетки купує щомісяця. Якщо комплексно, всі препарати, ну десь около 1000 гривень. У вас лікар направив? Да, так, лікар зрозуміла. Ви хочете отримати ліки? Бісопролол. Говорить, ця сума для неї значна, тож рада можливості зекономити. Сьогодні в медзакладі вперше отримує безоплатні препарати. Воно дешевше і вигідно. Дуже гарна ініціатива. Одну секундочку. Виразку шлунку лікує пацієнтка Наталія Жирна. Дуже люблю свою роботу. Мало часу на готування, щось такого жидкого. Цих пігулок, зазначає, вистачить на півмісяця. Вони допомагають підтримувати здоров'я після курсу лікування. Поки обстеження повне пройшла, це 3000, і плюс потім ліків на 2000 точно придбала. Тепер надо кожного місяця 500-700 гривень викидати, щоб підтримувати поки що терапію. Дякую, будемо лікуватися, тримати три рази. Медпрепарати видають за рецептом сімейного лікаря, пояснює медсестра Ірина Вараді. Пацієнт приходить, ми не знаємо, чи цьому пацієнту потрібні ці препарати, які в них захворювання, перший раз бачимо людину. І згідно цього лікар вже виписує рецепт, і ми вже це бачимо, що це дійсно, тому що є там печатка лікаря, завірено лікаря. Дивіться, глюкофаж, 500-ка, 4 упаковки, або левотероксин, 4 упаковки, і так я їм видаю. Говорить, щодня безоплатні ліки отримує від 30 до півсотні пацієнтів. Ми тоді впевнені, що ліки отримує пацієнт і він лікується, а не так, що назначили препарат, є гроші, нема грошей, в аптеці не купив чи купив. А тут ми бачимо, людина отримала, значить лікується. Зараз мають такий асортимент препаратів. Це в нас ліки для пацієнтів з цукровим діабетом. Це, наприклад, гіпертонія, це вже з психічними розладами, вітаміни. Зі слів директорки Канівського центру первинної медико-санітарної допомоги Наталії Горєвої, медикаменти безоплатно надають людям завдяки допомозі закордонних партнерів та доброчинних організацій. Гуманітарку видають після огляду та сортування. Все, що надходить до нас, воно обліковується в бухгалтерії, перевіряються сроки придатності, цілісність упаковки, і тоді ми ставимо на облік. З переліком препаратів пацієнти можуть ознайомитися самостійно на фейсбук-сторінці закладу або ж за допомогою QR-коду. Це назва фарм, це наша назва, це від чого ми пишемо, це кількість, термін придатності і залишок. Я розумію, що всі потреби людей ми не зможемо покрити, але в теперішній час це деяка допомога. Дар'я Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.